ДП Харківський бронетанковий завод, яке входить до складу укроборонпрому, відвантажило Збройним силам України партію танків Т-64, які пройшли капітальний ремонт з елементами глибокої модернізації. Таким чином, завод достроково завершив виконання контракту в рамках державного оборонного замовлення на 2021 рік в умовах обмеженого фінансування. Завдяки модернізації було розширено бойові можливості машин і збільшено надійність їхніх вузлів, агрегатів і озброєння.